2019 рік для Буковинської поліції був насиченим. Принаймні, так заявили у відомстві. За словами правоохоронців, кожен другий злочин Чернівецької області розкрито. Про затримання величезних партій наркотиків та чиє смотрящі у нашому краї – далі у сюжеті. Чернівецька область, за словами правоохоронців, у рейтингу найбезпечніших в Україні. У відомстві кажуть, торік добре попрацювали. Припинили діяльність 10 організованих злочинних груп, які діяли у сфері грального бізнесу, розкрадання державних коштів, незаконного обігу наркотиків та зброї. У 2019 році правоохоронцями вилучено наркотиків на понад 30 мільйонів гривень. Перекрито міжрегіональний канал надходження психотропних речовин, амфетаміну. З незаконного обігу вилучено понад 74 кілограма наркотичних засобів, біля 23 кілограм психотропних речовин та близько 4 тисяч наркомісних рослин. Окрім того, правоохоронці торік зупинили контрабанду товарів на понад 9 мільйонів гривень. Також завдяки злагодженим діям поліціянтів. На полиці магазинів так і не потрапили фальсифіковані кава та червона ікра. А от щодо різанини на гравітоні, то цю кримінальну справу перекваліфікували. Було прийнято рішення про зміну кваліфікації з 120 частини 2 статті 121 на частину 1 статті 119. Тобто, як вже сказали, на вбивство з необережності. На даний час кримінальне провадження перебуває в суді. Відносно стрілянини на вулиці Гадяцькій у цій справі досі тривають слідчі дії. Працюємо з карним розшуком. Питання лише тим, як нам доказати, щоб в суд направити справу. Не одна людина, то що там навіть з показів свідків там було. Ми розуміємо, що стріляла одна людина, да. Щоб потрапила, а їх там була не одна людина. Як мінімум два чоловіка. На запитання журналістів, чи є на Буковині смотрящі, у поліції відповідають категорично. Не зафіксовано ні одного злодія в законі, ні одного смотрящого. У нас апріорі їх не було, немає і не буде. Шахрайство – найпоширеніший злочин на Буковині. Заробити кругленьку суму на відпочивальниках торік вдалося чернівчанці, за що і відповідає перед законом. Жителька Чернівців, представляючись директором туристичної компанії, заволоділа коштами громадян на суму понад 1 мільйон гривень. Серед методів видурювання грошей досі популярні інтернет-шахрайства. Проте, за словами правоохоронців, довести причетність до таких злочинів доволі складно. Викрити цих злочинців нам потрібно мати на сьогоднішній день дозвіл суду, доступ до цих мобільних терміналів і до цих інтернет-ресурсів. У 2019 році з Нацполіції звільнився 41 працівник. З них 18 не пройшли навчання. Зрештою, попрощалися. Із них 3 були звільнені через керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. 6 було звільнено по підозрі, тому що по причетності до отримання хабаря. Окрема категорія була звільнена через прогули. Ще категорії, які з'явилися на службі в стані алкогольного сп'яніння. У поліції обіцяють не збавляти темпів, аби рівень довіри населення до правоохоронних органів продовжував рости. Антоніна Фігель, Денис Боднарук, Чернівецький промінь.